Вітати святий вечір, святим Рождеством та величати святий вечір, уста постелі, відчинені двері, святий вечір. Різдво 2020-го на головній площі Дніпра святкували масово. Сотні людей прийшли з друзями та рідними, аби гарно провести вечір. Вибрали з дітками рождественський вечір, дуже подобалось, попали на скрипку, звісно, дуже довольні, концерт там все, дуже весело, навіть не холодно. Гості фотографувалися, зігрівалися гарячими напоями та запальними танцями. Не дивлячись на морозну погоду, настрій був у всіх піднесений та по-новорічному святковий. Настроєння у всіх хороше. Спасибо большое за праздник, хто його організував. Всім нам нравится. Новорічного настрою та святкової атмосфери додав виступ Олега Скрипки. Він привітав всіх присутніх у гумористичному стилі. Хай все буде процвітає, хай Дніпро протікає тут поряд, і хай там ловиться рибка. Для вас Люгранд оркестр Олег Скрипка. От зараз. Олег Скрипка зазначив, святкувати Різдво з Дніпром йому дуже подобається. А співати народних пісень цього дня стає доброю традицією. Наша любила, ой, козацького сина, ще від нього дітя спородило. Гостям до душі не тільки концерт, а й атмосферно прикрашене місто. Говорять, що це додає настрою. Красиво в городе украшено, то есть все сделано как бы для, и так для деток, так же для взрослых. Очень, атмосферно, все по-домашнему, очень мне нравится. Не менш масштабний різдвяний концерт планують організувати й наступного року. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».